можна знайти вихід з любовного трикутника, коли дві зовсім різні дівчини закохуються в бравого офіцера. Але одна живе в розкоші, володіє ангельським характером і невеликовно хвора. А інша вихована циганами та з дитинства позбавлена абсолютно всього. Какой прекрасный вечер. Да, но сумерки на меня наводят грусть. Все вокруг словно бы умирает. Ах, как ты красиво говоришь, Есения. Красиво и поэтично. Так говорят только влюбленные. Мексиканская драма «Есения» у четверг о 19:40 на телеканале КРТ.